Слава Україні, друже! Тебе вітає Джоні! У нас сьогодні поодинока місія, поодинокий сценарій, як і, в принципі, будуть надалі. Має назву «Довгий шлях до перемоги». Власне, не шукав історичне якесь підґрунтя, і я вважаю, його доволі важко буде знайти, але... Але, я не знаю, судячи з мапи, можна пофантазувати, що це... Територія Криму, і це ось територія Північної України на той час. Ну, в принципі, це не важливо, тому що сама місія по собі дуже цікава. Давайте ознайомимось з описом і поїдемо. Військо кримського хана – це справжнє лихо для українських сіл. Татарська кіннота змітає все, що стає у неї шляху. Багато українців тяжко страждають у турецькій неволі. Настав час покласти край цьому безумству! Знаєте, що безумство? Це не притиснути лайк, Джоні. Так, ну, а ми поїхали. Так, що нам тут кажуть? А, відправте валки на турецький ринок. На ринку ви можете обміняти їжу на дерево та каміння, щоб розпочати розбудову поселення. Якось так, кажуть, бережіться бандитів на вашому шляху. Ось таке в нас невеличке військо. Доволі навіть важко це назвати військом. Давайте будемо відразу вирушати. Як бачите, селяни нам недоступні, нам необхідно дістатись ось сюди, але дуже сильно ми поспішати не будемо з цим. Бо, як нам казали, бережіться цих татарів на шляху. Татарів, бандитів. Бандитів на шляху до цього, до ринку. Власне, ось і вони, і ми тут трошечки схитримо. Чи не будемо мудрувати? Чи схитримо? Коротше, ситуація така. Ми заходимо ось цей ліс, нас атакують тут купа легких піхотинців, їх видно на мапі, їх тут багацько. Реально вони тут сховані за деревами, але їх тут доволі багацько. Ми їх биваємо і можемо ось, власне. Потім б'ємось цими хлопаками. Як тільки ми вбиваємо офіцера, всі виживші хлопаки, вони стають під... переходять, так би мовити, на наш бік. Я не знаю, чому козаки на це погоджуються. Ну, якось так. Або ми можемо спробувати схитрити і відразу вбити ватажка. Напевно, ми будемо відігравати сюжеточку. Будемо грати так, як задумано. Так, тут... Не... О, добре, дуже добре, треба відразу назад валки відвести, щоб їх не вбили. Власне, бандити вас атакують. Назад, в принципі, все доволі непогано. Я гадав, все буде гірше. Так, назад, хлопці, назад. Так, відправляємо відразу стрільців. Дуже добре. Я навіть не помітив, як я його так швидко і легко вбив. Отамана вбили, а банда приєдналась до вас. У таборі бандитів ви знайшли по 1000 одиниць вугілля та заліза. Це дуже добре. І ось, що тут у нас таке? А, навіть 3 сипахи. Непогано. Оберемо їх, назначимо на іншу клавішу. І, власне, можемо все військо вже спокійно вести до ось цього... Риночку, ну, будемо вважати, що це перекоп, хоча я сумніваюся, що перекоп був якоюсь торгівельною столицею. Навіть у нас є така можливість атакувати караван, ми ось цей синій ворожий, ну, турецький караван, ми, звичайно, цього робити не будемо, хоча без проблем, насправді, їх усіх знищили б, навіть майже без втрат. Ось це і легкі піхотинці, вони по суті просто м'ясо, а ось 2 сипахи, вони не зіграють жодної якоїсь серйозної ролі. Насправді, коли був малий, я боявся, що ці хлопці в якийсь момент часу на мене нападуть, і їх тут так багацько.
І ну, Джоні був малий, Джоні грав погано, і війська завжди не вистачало, його було завжди мало. Так, нас тут дуже-дуже раді бачити на цьому ринку. І використовуєте. Використайте ринок для того, щоб придбати дерево. Ми відразу придбаємо і дерево, і каміння. Так, каже, швидше обмінюй ресурси та дай мені хоч трошечки подумати. Давай залізу ще на дерево. О, таким чином. Все. Все, я молодець. Пішли до хати. Я обміняв все, що мені необхідно було. Так, ваш час торгувати. Ваш час для торгувати, обмінювати ресурси закінчений. Ого. Так, ми дамо вам 100 золота за в'ючих коней. Вам, типу, вони все одно не потрібні. Цікаво, чого не потрібні? Я хочу собі валок. Так, доки ми торгували, селян викрали. Ось така в нас тут прям такий сюжет закручується дуже серйозний. Власне, звільніть селян, яких утримують турки на північному сході. І що, і ми будемо вирушати, ні? Та скільки тут цих повідомлень, просто жесть, будьте обережні, селяни добре охороняються. Дуже добре, так, я ж наче почав на важкому рівні складності, сподіваюся. Ну, на надважкому. Бо важкий тут якийсь чогось мені показався доволі легким. Так, ви правильно йдете? Ну, наче правильно. Що нам необхідно зараз? Знищити ось таку собі охорону. Звільнити селян. І почати ось тут розбудову нашої військової бази. Також на південному заході, ось тут у кутку, є ось невеличке поселення. Воно нам не буде спричиняти якихось проблем. Татар. Кримських татар. Воно, якщо ми самі на нього не будемо нападати, то я гадаю, воно... Так, а чого ви стали? То я гадаю, вони для нас не будуть створювати якихось проблем. Та сама історія з цим поселенням. Ми просто звільнимо селян. Тут є також татарське поселення. Ми звільняємо селян. І, власне, ми не маємо з ними проблем. Ми будемо мати одного ворога, який знаходиться по діагоналі від нас на північному... Ой, відставити. На південному сході. Ось тут. Ось тут внизу. Так. Все. Зібрали військо. Так, ну, вперед ми відправимо татар. Пізніше я розповім, чому саме їх відправили вперед, а не кого-небудь іншого. Не тому, щоб ми там дуже сильно в них вірили. Так, хлопці, ну... втратив, Джонні втратив. По дурості, ще й щойно міг втратити Сердюка. Так, давайте зробимо відразу тут дірдочку. Все одно від вас жодного сенсу немає. Тут доволі серйозний такий татарський загін, тому не варто дуже сильно вперед лізти. Так, дуже добре. Тюремних охоронців вбито. Виводьте селян і повертайтесь у своє село. Шпунць. Цікаво, що в цьому останньому доводі королів дуже багато поодиноких... Ну, їх мало. Але всі ті поодинокі сценарії, які є, вони за Україну. Тобто у нас наступний наш поодинокий сценарій також буде за Україну. А їх тут всього десь до десятка, якщо я не помиляюсь. Так, зараз у нас задача дуже швидко відстроїти, відбудувати це поселення наше. Давайте відразу візьмемо цей апгрейд. О, такої. Дивись, ми навіть маємо козацьку хату. Я її не помітив, що вона тут є. До речі, ось це. Ну, греть з ним. Нехай живуть. Нехай живуть. Зараз, до речі, має стати зрозуміло, чому Джоні...
чому Джоні залишив їх цих татарів? Так, сюди кажу. Відразу відправимо розвідку, нехай цим займуться наші реєстрові козаки. Так, дуже добре, селяни повернулись до поселення, тепер ми можемо починати будівництво. І ось хлопчик, ця дитинка каже, нам не можна було довіряти тим бандитам. І як бачиш, вони в якийсь момент часу вони приймають таке рішення. Так, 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 давайте швидше вже. Аго! Треба якнайшвидше, ми втрачаємо час. Ворог має більш розвинену таку собі інфраструктуру, якщо це можна так назвати. Тепер розвивайте потужну економіку і знищіть турків на південному сході. Це саме ті турки, за яких я і казав. Аго, так. Так, розтягнути усіх. І що там по ринку? По ринку? Та гов. Миша не слухається мене сьогодні. Ти диви. Що тут таке відбувається? Давайте сюди в куточок. Он туди в куточок. Відразу замовляємо селян. Хоча не варто було. Чи варто? Так, ще один міський центр. І відразу нам треба встановити декілька бараків, вугілля. Ой, дуже багато вугілля віддав по дурості. Джоні неуважний. Так, ну встановлюємо відразу декілька бараків. Так, цих хлопаків відправляємо на видобуток їжі. Не зайняті селяни до роботи. Так, до речі, де там інша казарма? Не можна тут нам дозволяти їм простаювати. Не ті часи в нас зараз. Геть не ті часи. Так, ще одна вугільна шахта. І ти, хлопче, давай йди звідси. Так, видобуток дерева. Цей склад ми можемо знищити. Ми його будували, щоб швидше обміняти ресурси. Варто було відразу наміняти максимально необхідну нам кількість ресурсів. І все. Це ми трошечки займалися не тим, чим варто було б нам займатись. Витрачати сили і час на цей ринок. Так, ось тут камінця. Каміння нам необхідно. Так, золото на дерево. Так, після цього, друже, давай десь біля лісу. Ось тут встановимо невеличкий склад. Сховище. О, Джоні, скільки в нас їжі? Що? Я тільки зараз це помітив. Жесть, аго. У мене на старті стільки було? Так, шахта. Шахта вперед. Ще одна золота, забув за неї. Ну, я, в принципі, за ті обидві забув. А, отрі дві. Тут три шахти одразу. Шпунць. Так, з їжею в нас проблем не буде. Так, їжа на дерево. І їжа на каміння. Тепер ми можемо побудувати ось цюсь академію. Так, що в нас тут? О, ще бачу залізна шахта. Так, а що в нас тут? Що таке? У мене є якісь порожні шахти, напевно? Та ні, наче немає. Так, тут усе зайнято. Усі шахти зайняли. Це дуже-дуже добре. І давайте відправимо вже якусь частину селян на каміння і якусь невеличку частину на дерево. Щось мені здається, що все в нас пішло не за планом. Ой, не так все мало бути. Ой, не так, Джоні. Так, робимо ці обміни. Я не знаю, що це відбувається, але мені дуже подобається, що я бачу. Нехай воно так і буде поки що. Так, це дуже... Давайте не будемо відволікати. Ні, напевно, все-таки засіємо поля, бо потім забуду. Що, вони нас помітили все-таки, чи ні? Ні, наче не помітили. Ну, тоді будемо помалу... Мало-помалу притримуватись ось цієї тактики. Вона доволі дієва.
Я якось не очікував, що так швидко ворог буде нас атакувати. Так, Джоні, все погано. Все геть кепсько. Давайте, давайте, давайте. Боже, який жахливий старт. Але ми зараз... Я гадаю, ми зараз відіб'ємось. Україна не така найкомфортніша. Так, для ось такої битви на 0.5, але ми граємо проти бота. Ми не маємо мати якихось там проблем. Я покращив шахту, звичайно, ні. Я про це тільки сказав. Так, ще одну казарму будуємо. І хлопці всередину. Так, я не розумію, що насправді з ботом відбувається. Але він... Що сталося? Казаки зламались чи що? Я грав проти них на харді, і мені здались вони доволі... Ну, доволі легким бій, доволі простим бій здався. Тому я прийняв командирське рішення зіграти проти цього бота на, власне... Так, сюди. На цьому, на Very Hard'і, на надважкому рівні, але... Щось все сталося не так, як гадалось. Ну, як мінімум, доки ми такі успішні, давайте ось сюди на схил хлопців піднімемо. Непоганий схил, він мені дуже сильно подобається. Ось тут ми будемо збирати своє військо. Можливо, навіть варто прокачувати захист бійців, чи ні? Можливо, і не треба. Так, хлопаки, назад на... Ні, я не розумію, що з цим скриптом насправді. Будемо вважати, що так і треба. Чесно кажучи, я навіть вже думаю... Почати бій спочатку. Почати бій спочатку на більш складному рівні складності. Так, що в нас тут? Працює? Працює казарма. А чи ми можемо? Ні. О, бачите? Обмеження тут маємо. Не можемо будувати на надскладному. О, відставити. Дипломатичний центр, хотів сказати. Надскладному? Що ти несеш? Про що ти кажеш взагалі? Якомусь там надскладному. Так, давайте ось сюди трошечки, хлопаки, назад. Ну, що, будемо тоді швидко. Ну, вони, власне, вже не будуть доходити до нас. Навіть з кіннотою в них вже дуже мало шансів. Якщо зараз вони просто не побудують дуже багатько артилерії, а я гадаю, що цього не буде. Так... Серйозний апгрейд на видобуток їжі беремо, і щось в мене геть кепсько з ресурсами, я дивлюсь. Давайте трошечки більше заліза зробимо. Так, це в нас вугілля. Ось залізна шахта і... А скільки? А, ось іще одна залізна шахта. Ну, в принципі, так можна жити. Коротше, ми не можемо зі старту атакувати його, тому що ворог має дуже багато башт. Ну, не дуже багато, але таку кількість башт, яка нам буде, яка нам створить дуже багато проблем. Саме тому не варто поки що лізти на нього. Що там, покращимо вугілля чи ні? Скільки всього? Всього дві залізні шахти. А як мало. Наче всі використав. Не хочу я той апгрейд брати насправді, чи взяти. На залізо. Ой, на залізо, на ці корисні копалини, щоб нам показувало. Напевно, не будемо поспішати з цим. Також реєстровців не будемо використовувати в боях поки що. Так, що в нас по видобутку камінців? Так, каміння все віддамо в залізо, і нам ледь-ледь вистачає. Так, вже можна відправити
більшу кількість робітників на каміння. Прям значно більшу кількість. І ще один міський центр будувати не будемо, сенсу не бачу. Ні, власне, було б краще, ми б отримали швидший буст. Швидший буст по видобутку ресурсів. Швидший якийсь економічний зріст, але я вважаю, можливо, він не так сильно. Хоча варто було б. Варто було б, то ми цього робити не будемо. Ай, дуже погана місцевість насправді. Ось ця ось впадина така. Скільки там? А, дуже дорого там коштує прокачати захист, а він нам вже і не потрібен. До речі, я так і не підлікував хлопаків наших. Зараз будуємо ще одну казарму і спробуємо просто сходити в такий невеличкий контрнаступальний бій, якщо його так взагалі можна буде назвати. Так, а тут також каміння просить. Ну, доки добудуємо казарму, вже в нас буде і каміння. Так, на жаль, прям така читерська позиція. Можливо, це навіть можна порівняти з якимось багоюзом, але на жаль, гра саме так побудована, і нехтувати ми цим точно не будемо. І знаєте, що я думаю? Арт-депо варто будувати десь тут. Беручи до уваги, як повільно рухається артилерія, краще за все побудувати його десь ось тут, якнайближче до ворога. Що тут сталося? Що тут сталося? Вас забагато там? Вас поділити чи що, хлопці? Ось тут же за межами почали гуляти. Ну, затягувати ми цей бій не будемо. Чесно кажучи, створити якісь видовища я тут не можу, тому що ворог мені не дає можливості. Та й насправді я чомусь на старті дуже прям жахливо зіграв, і все одно... Давайте спробуємо. Давайте хоча б шанс йому дамо, але він цим не скористається. Ну, власне, самотужки відправив війська, я це робив. Я розумів, що я робив. Не треба тут кидати в мене каміння. Ні, все одно. Це просто жах. Просто жах. Я не задоволений. Так, що нам варто? Нам варто зробити... О, давайте відкриємо всю мапу. Каміння на вугіль. Шпунць. О, цього наче має вистачити нам. Так, точно, вистачило. Зараз у нас відкриється вся мапа. О, дивись, порились. Ну, тому що ворог тупо нас ігнорує. Тупо ігнорує. Так, як я і казав, ось невеличке поселення, воно до нас мирне, доки ми самі на нього не нападемо. Друге поселення, таке саме, по суті, по своїй, і, власне, все. Власне, все, і ось сам наш ворог, він на старті мав ці башти, якщо не помиляюсь. О, почав будувати артилерію. Можливо, навіть буде з нами воювати. Подивимось на нашу поведінку. Так, ще одна казарма, і, можливо, варто вже вирушати в наступ, чи що? Так, що у нас тут? Заліза не вистачає. О, помітили, о, артилерія з'явилась, почали стріляти по нам, нарешті. А ні, стоп, перед наступом нам варто взяти взагалі ось цю підкову. Варто взяти підкову, так, тут що, побудована. Давайте, граємо через каміння, будемо грати через каміння. Так, на вугілля, на залізо, беремо... Цю підкову і, власне, що тут? Все. Треба цих селян відправити, напевно, ближче, щоб побудувати більше. Будемо будувати тільки гармати, напевно. В принципі, як завжди.
Швидкість побудови. Гармат викачаємо і ціну напевно. Щоб на той момент, коли ми вже будемо готові її будувати, їх, тобто гармати, ми займалися саме будівництвом гармат, а не ось цими покраще. Давайте вперед. Що ми будемо чекати, доки нас тут знищить артилерія? О, можливо, нам і ворог піджене? Аго, а що? А, можливо, через те, що знаходяться тут ось ці нейтральні війська, якщо їх так можна назвати, ми не можемо захопити. Цікаво. Цікаво і нечесно. Так, ще одне арт-депо. Так точно, так і є. Так і є, це саме те, про що я й казав. Ах, бач, як неприємно б'ють ці гаубиці. О, ресурси! Ресурси! Залізо, Джоні! Боже, це такий, насправді, можливо, не цікавий, жахливий бій, але, друзі, вибачаюсь, бо просто, я просто не маю часу записати щось інше, зробити щось інше. Вибачаюсь, я вже просто налаштований на ось це, ця місія перевірена, пройдена, вона нормально працювала і... Сорян, я не очікував, що буде ось такий серйозний геймплей. А стоп, я вже маю три арт-депо. Ого, коли це я встиг? Так, ну давайте назад відведемо. Так, два покращення. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, коли ж вони закінчаться, ці покращення, скільки можна? Так, а що в нас по стрільцям? Не вистачає нам їжі. Ну, їжі нам зараз вистачить. О! Тепер ми можемо дозволити собі побудувати стільки гармат, скільки ми захочемо. Ну, як, скільки нам дадуть побудувати можливість, а нам дають можливість побудувати тільки 15. Так, давайте, не байдикуйте поки що. Покращуємо силу пострілу і... Та ну жесть. Ну мені що, самому свої війська сюди загоняти? Я і так просто граю на те, щоб в півсили навіть... Я не знаю, як це назвати, як цю гру назвати. Так, контр... Ну, я знаю, що вона називається. Козаки останній доут королів. Так, добре, зараз дуже швидко знесемо ворога. Давайте кінноту, можливо, ненавчену нашу відправимо знищити ці поселення. Татарські. Ну, більш-менш успішно відстрілюємо ворога. Так, заліза дуже багато необхідно. Їжі в нас вистачить зараз. 9. І цього нам все одно не вистачить. Ну, хоча б так. Знаєте, щоб не затягувати час, ми просто якнайшвидше пронесемо ворога і все. Ну і знищимо попутно одне і інше нейтральне до нас татарське поселення. Ну як, тимчасово нейтральне. Ну як мінімум одне на нас вже напало на самому початку гри. Гри. Тобто його доволі важко насправді також назвати нейтральним. Тому що на самому старті вони до нас проявили неабияку агресію, яка й розпалила ось цю війну. Місто атаковане! Це каже якийсь турецький яничар. Так, активувати казарму. Тут можна навіть непрокаченим його атакувати. Тобто він нам не нанесе жодної шкоди. Ну, на жаль, ось так. Але задум і взагалі місія доволі цікава. Так, у скрині ми знайшли 2000 золота. А, ми знищили караван. Ось тут знаходився ворожий караван. Джоні, провтикав. Скриня. Ось тут знаходився ворожий караван. Він не рухався, він був статичний. І ми знайшли там золото. У ньому. Так, Ctrl-1.
Ctrl 2, хлопаки. Постріл покращений. Нам головне підійти якнайближче до цих башт, щоб їх, власне, знищити. Ти диви, що робить, я не знав, що він так буде робити. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, вперед. На перехоплення. Диви, а вони наче прокачені, чи що? Ану, давайте відправимо цих хлопаків як на... Ох ти, диви, яке перехоплення вони. Ну, не вони, ми... Стидь, як? Яка стидоба, Джоні? Так, давайте, давайте, поближче. Тут... Ну, бачите, бачите? Хоча б так. Давайте вперед. Знищимо це поселення. Тут наче майже навіть нікого не лишилось. Нас... Під нашим контролем є навіть якийсь турецький працівничок. Так. Тут ось цей схил мені заважав, як виявилось. Джоні, Джоні. Так, вперед. І давайте встановимо взагалі десь тут собі місце збору. Оп-оп-оп. Капець, такий халявний бій показувати просто... Так, все, ми можемо спокійно відвести наші війська. Оу, до речі, треба додати здоров'ячка нашій артилерії, а потім її відразу вилікувати. Так, є, і... Чи ні? А, я зробив навпаки. Сказав одне, зробив інше, ну, також непогано. Так, ми тут всіх знищили, наче. З перенаселенням в нас проблем немає, селян нам вже вистачить. І нам необхідно вугілля, якнайбільше вугілля. Я гадаю, зараз ми дуже вигідно обміняємо його. Шпунць. Ну, не те, щоб вигідно навіть. Ти дивись, ми майже вийшли в такий собі ноль. Боже, яка нубська гра виходить. Так, зараз підтягнеться артилерія. Та досить. Задача знищити башти. О, а отут можна вже зацідити картечу по ним. Так, вперед, хлопці. Щоб ми не залишились цього разу без артилерії. Так, давайте, відправте туди трішечки. Залишимось. О, є всі шанси. Так, ну що тут по гарматам, га? А, навіть дві ворожі. Ну, як дві. Зараз тільки одну захопили. Але до цього їх нас було менше. Так, що тут каміння... На вугілля. Геть мало стало. Що можна відправити просто. Навіть непрокачаних реєстровців вже без ним. Нам це не зіграє якоїсь такої серйозної... Серйозної проблеми, серйозної перепони. Так, Ctrl 1 і ось сюди, хлопці. Забираємо одну башту. Давайте трошечки сердюків відведемо все-таки назад. А ні, бачиш? Геть не прокачані і просто на м'ясо перевелись. Скажуть, що Джоні тут зливає українців. Давайте найшвидше з ними покінчимо. До речі, а ось чого я не взяв? Так, назад, назад, назад. Ми бачили, як ви воюєте. Не треба, не треба. Втратив гармату і грець з нею.
Так, захопимо. Захопіть! Ні. Ну ж бо, козаченьки, аго! Зараз без заліза залишимось, Джоні. Так. Повернули турецьку гармату. Ну, якось так, не поспішаючи. А, ми вже можемо її, до речі, захопити. Давайте швидко і цю знищимо. Потім он цю. До речі, я сказав і не зробив. Покращити точність стрільби артилерії. Тільки зараз згадав. А, вони не влучають в неї просто. Давайте сюди. Ну, якась така гра у нас виходить. Доволі ізі. Напевно, щось я дивлюсь на цей сценарій, і в мене вже бажання перейти до завоювання Америки, тому що, ну, прям він мене геть так розочарував. Хоча минулий був, та й цей мав бути доволі цікавим, доволі складним. Так, давайте накиньте туди. Добре. Напевно, встановимо на безкінченне виробництво. Чи ні? Нескінченне. Так, підтягуємо цих хлопаків. Знаєте, що ще варто? Взяти усіх наших реєстровців і відправити ось сюди. Я гадаю, вони впораються, можливо. Давайте дамо їм більше шансів. Стоп. Я не взяв підкову? А, тю, стоп. Це ж геть не те. Вперед. Так, бачили ми вже такі сценарії. Такого ми більше не плануємо. Так, давайте щось наміняємо. Вугілля. Вугілля в обмін на камінчики. Шпунць. І всі камінчики на вугілля. Беремо швидкострільність і можна, в принципі, служити нам і далі. Ей, агов. А, все. Все, добре. Ну, якось так. О, бачиш? По 5, по 10, непогано. Дякую, шановне панство. Так, що в нас тут? Я не взяв ось цей апгрейд, я хотів його взяти, подумав за нього, щось там навіть зробив. Щось сказав в голос, але не зрозуміло для кого. Що взяли? Давайте беремо ще декілька апгрейдів. Та досить. Давайте вперед. Усіх реєстровців вперед, там щось може ще прокачаємо. Так, атака. Що у нас тут? Заліза не вистачає. Заліза в будь-якому разі ми будемо обмінювати. І беремо залізо, плюс 3 до захисту, непоганий буст. Хоча варто було їх вести тільки прокачаними. Ну, не знаю, чомусь я собі вирішив, що так, можливо, буде швидше. Так, назад сюди, хлопче. Ага. Просто, чесно кажучи, навіть дуже сильно такого бажання не маю грати. Але виходить, що Джоні зараз робить, якщо це можна назвати контент, робить контент заради контенту, а не заради чогось іншого. Так, ще татарські гармати, дуже вдячний.
Дуже вдячний. Та скільки ви там їх будете будувати? Досить, досить. В нього просто ідея фікс побудувати ще одну башту. Будь-якою ціною побудувати ще одну башту. Все, що його в житті цікавить. Так, дивись, тут зараз наші шахти хочуть захопити. Ви впораєтесь з цим піхотинцем? У чотирьох, сподіваюсь. Так, нам вдалось. Дуже добре. Так, я гадаю, варто і цю шахту нам захопити. І почати обстріл он там. І он сюди. Добре, хоча б за ресурсами відслідковую. Я сподіваюся, не дуже, не граю вже там хвилин 40 у цю місію. Так, вперед. Що тут ще силу атаки? До речі, забув, ми ж можемо ще прокачати силу нашого пострілу. Ну, економіку, як мінімум, цьому хлопаку ми знищили. Міння на залізо. Так, давайте поки що кудись в інше місце стріляєте. І, напевно, навіть ось невеличкий загін сердюків відправимо ось туди. І ось сюди. Так, Джоні, що ж це в нас таке тут коїться? Просто жах. Так, ну тепер хоча б наші реєстровці. Ох ти, які бусти ми тут пропускаємо. До речі, золото знову забув. Пилу пострілу. Так, десь сюди поближче. Чи можливо варто знищити просто ті шахти і все? Делян в нього. А, в нього є ще один міський центр, бачу. Тільки зараз побачив. От було б непогано захопити цей міський центр, вже селян би він не будував. І, власне, на цьому ми і завершили б. Так, з приводу, на це вже не буду витрачати час. Якщо ми атакуємо караван, то, власне, ми забираємо звідти ресурси і отримаємо ось постійного ворога, який буде іноді робити на нас вилазки, іноді нас атакувати, якось так. Тому варто атакувати караван тільки в той момент, коли ми повністю маємо сили та засоби, щоб знищити ось це ось поселення. Атаки він буде робити за допомогою, якщо я не помиляюсь, цих сипахів. Так, а що ми тут? Втрачаємо артилерію чи що? Бачу, що втрачаємо. Назад артилерія. Сердюки мають впоратись. О, бачиш, все-таки ми так і не знищили. Так і не знищили те поселення. О, поселення. Не захопили ось цей міський центр. Я гадав, що вже все. Але все сталося не так, як Джоні там щось гадалось. Бачиш, реєстровців цілу купу. Злили дуже даремно, але ми краще візьмемо тут силу пострілу. І що у нас по захисту? Плюс 2 за 4 тисячі заліза. Та, звичайно, плюс 2 беремо. Так, артилерія. Ось це, захопити, знищити. Так, хлопаки, а ви сюди давайте. Так, вже маємо найбільший рівень пострілу. О, захопив, ти дивись на нього. Шокується, що він робить, га? Так, де моя артилерія далі? Так, головне, щоб він вже не будував селян і все. Ось це все, що мене цікавить. Так, а, то піхотинець, мені здалось. Так, все, побудувати селян не може, з шахти він їх виводити також не бажає, тому
Тому будемо вважати це перемогою. Ну, на жаль, як бачите, ця місія не спрацювала, як вона мала б спрацювати. Хоча я гадаю, з моїм рівнем гри зараз, то я б майже точно не пройшов її на Very Hard. На Hard без питань. Але на Very Hard, хоча були часи, коли Джонні проходив такі ігри на звичайному... Ой, на звичайному, проти там, декількох, проти восьми Very Hard без проблем. Не з таким часом миру, як зараз тут, по суті, відразу війна почалась. Як тільки ми отримали можливість хоча б щось будувати. А ось... Так, гоу. Гоу, тут дуже небезпечна ситуація у нас створюється. Так, можливо, десь я щось не бачу, варто все-таки взяти. Можливо, десь я якусь шахту не бачу. Так, усе наче знищено. Мені цікаво, з шахтнього виходить... Так, не треба будувати нічого. Так, ось копалини корисні, ось корисні копалини. Та й все. Хм. Цікаво. А, нарешті. А, що? Вибачаюсь за таку місію, але ну, маємо, що маємо, а іншого часу на те, щоб підготуватись до іншого завдання, я просто не мав. Сподіваюся, наступне завдання в нас не буде містити таких ось багів, як це. Сподіваюся, вам сподобалось, ви не пожалкували про витрачений час. На цьому на сьогодні все. Слава Україні, друже! До зустрічі! Бережіть себе!